Медичні працівники університетської клініки Міжнародного гуманітарного університету та Центру протидії коронавірусу забезпечені необхідним спецодягом та усіма засобами індивідуального захисту. Персонал клініки отримав багаторазові респіратори. Партію зі 150 спецмасок передали центру розробники виробу – українська група компаній «Інфомір». Респіратори були надруковані на 3D-принтері за новітньою технологією. Вони зручні, надійні, а головне – забезпечують високу захищеність. Это для наших медицинских работников, для нашей клиники очень важно, потому что мы сегодня работаем непосредственно с гражданами города, которые приходят и здесь тестируются. Сегодня Одесский медицинский институт получил значительную партию респираторов. Это многоразовое устройство для изоляции человека от окружающей среды, дыхательной части человека, которое позволяет изолировать от любых видов вирусов и микроорганизмов. Это незаменимое средство, потому что в отличие от маски, он полностью защищает человека и его дыхательную систему от проникновения вируса. Это заслуга Сергея Васильевича, который неуклонно, ежедневно работает в клинике Одесского медицинского института для того, чтобы обеспечить граждан города Одессы тест-системами, для того, чтобы защитить нас во время эпидемии коронавируса. Медики зазначають, що відтепер рівень їх захисту значно вище. І це дуже важливо, адже саме вони перебувають на першій лінії боротьби з вірусом, де ризик інфікуватися дуже високий. Передача данных респираторов является очень важным для нашей клиники, так как на базе клиники организован центр тестирования, и ежедневно более 50 человек приходят и тестируются. Средства защиты у нас расходуются на каждого человека, и, соответственно, они являются очень важными в процессе нашей работы. К сожалению, статистика в Украине такая, что медики очень подвержены тому, что, подвержены заражению, і те, що нам передали респіратори, це дуже велика допомога для нас і для клініки. Респіратор створено за унікальною технологією 3D-друку. На виробництві використовується гіпоалергенний нейлон. Крім самого респіратора, у наборі є 25 змінних фільтрів на 4 години роботи кожний. Наші спеціалісти готують такі маски, доволі успішні. Я думаю, що будуть користуватися спросом у населення і, найголовніше, у лікарів. Найближчим часом компанія-розробник передасть до клініки нові комплекти респіраторів. Розробники подякували за можливість долучитися до соціально важливої місії захисту здоров'я та безпеки одеситів. Это первая технология в Украине, во всем СНГ. Это 3D-печать от Hewlett-Packard, промышленная 3D-печать, которая позволила нам, как Виктор ранее сказал, сделать адаптивное производство, которое адаптируется согласно нуждам. Мы можем буквально ежедневно выпускать новую версию. То есть мы создаем продукт, который решает реальную проблему. Это первый инновационный продукт, который был сделан в кратчайшие сроки, не профильный для компании. Мы хотим помочь решить проблему, поскольку мы также живем в этой среде, также общаемся и частью социума являемся. Мы хотим помочь, чем можем. Тепер медики працюватимуть з використанням найсучаснішого захисного обладнання. А всі їх зауваження та пропозиції щодо вдосконалення респіраторів передадуть до розробників, які при необхідності внесуть корективи при виробництві. Зазначимо, що за даними Міністерства охорони здоров'я України, кожен п'ятий інфікований коронавірусом – медик. Згідно з новими протоколами, вони повинні проходити тестування на COVID-19 раз на 5 днів. Почесний громадянин міста Одеси та Одеської області Сергій Ківалов звернувся до лікарів і медичних працівників міста Одеси з тим, що у кожного з них є можливість регулярно проходити безкоштовне тестування на виявлення коронавірусної інфекції на базі університетської клініки Міжнародного гуманітарного університету.